Перша курс на Київської консерваторії Дмитро Вініченко уперше завів при себе 2004-го на міжнародному конкурсі імені Горовиця. А вже за кілька років на змаганнях юних піаністів у Парижі у жорсткій конкуренції став володарем гран-прі. Про блискуче виконання музикантам першого концерту Чайковського писали найвідоміші критики. Але ні їхня висока оцінка, ні численні лаври переможця запорукою вдалої кар'єри не стають такі вже світові реалії. Нужно какой-то дать первый толчок, и тогда уже легче будет людям продвигаться в своей профессии, потому что самому в наше время очень трудно чего-то добиться без какой-либо поддержки. Благодійний фонд «Київ Гранд Класік» у четверте влаштовує концерт для юного музиканта. У колоніалі мері відбулася офіційна презентація цієї організації. Але фактично вона підтримує талановиту молодь уже півдесятиліття. Вони цілий рік у нас є стипендіатами, і за цей рік ми організовуємо для них сольний концерт, виїзд на міжнародний конкурс, професійну відео, аудіозаписи, ну і всю, так скажімо, продюсерську підтримку, яка необхідна виконавцю, вже дорослому, ну в плані професійно дорослому виконавцю. До столиці на запрошення фонду приїхали музиканти з Харкова. Єдиний професійний молодіжний симфонічний оркестр, що зберігся в Україні. Благодаря тому, що ми мали підтримку свою, мы и встали на ноги, потому что нам помогали тоже добрые люди, спонсоры и благотворительные организации. И значит, мы сейчас любой момент используем, чтобы тоже помочь. Колона зала Київської мерії не вперше слугує високому мистецтву. І те, що в її стінах грають молоді виконавці, закономірно. Ми будемо підтримувати всі заходи і всі починання, які будуть направлені саме на цю ціль. Саме головне, що це з'являється можливість талановитій молоді виїхати на концерти за кордон, показати себе, прославити Україну, прославити наше рідне місто. Свого часу саме Україна дала світу Горовиця, Ріхтера, Гілільса. Оксана Дупак, Микола Ляшко, телеканал «Київ».